Одеська міська рада не встигає освоїти бюджет до кінця року. 39% коштів із бюджету розвитку не вийшло використати. Погана ситуація із громадським бюджетом. У мерії його практично провалили. Зі 100 мільйонів освоїли трохи більше 2 мільйонів, а із 40 проєктів лише 22 зараз реалізуються. З них тільки один виконано повністю – дитячий майданчик на вулиці Героїв оборони Одеси. Проблемы в конце года – это низкие темпы освоения первого бюджета развития. На сегодняшний день профинансированные расходы бюджета развития в размере 1 миллиард 585 миллионов гривен или всего лишь 61% к годовому плану. Практически, можно сказать, осталось меньше 2 месяцев.